Ціни на ліки стрімко полізли вгору, зросли на 40-60%. Експерти кажуть, винна девальвація гривні та введення ПДВ на лікарські засоби. Хоча в Кабміні обіцяли, медпрепарати та засоби подорожчують лише на 7%. Фармацевти ж зітхають, нинішні ціни – то не межа. В чим причина, розбирався Вадим Потатуєв. Рік відновлювальної терапії, так сказали лікарі Аріні, після складної операції на спині. Тепер дівчина переважно лежить у ліжку та жменями ковтає пігулки. По 500 гривень на місяць. Стільки вона витрачає на лікування. Але це було до прийняття закону про ПДВ на ліки. От якщо ви йдете в аптеку, візьміть з дому валеріанку. От спочатку вип'єте, а потім зайдіть в аптеку і подивіться, що там зараз відбувається. Ну просто з кожним днем лікарства, вони скачуть на гривну на дві. Тобто можна кожен день приходити і вже нова ціна буде. Ціни на ліки вже зросли на 40-60%. До девальвації гривні додало ще й 7% ПДВ. З першого дня оподаткування медикаментів фармацевти почали втрачати прибутки. За добу довелось змінити всі цінники. Як вести бухгалтерію, і досі не знають. В обласній податковій, куди звернулись фармацевти, їх направили до вищих інстанцій. Єдине, з чим чітко визначились міндоходівці – скільки і за що збирати податок. Ставка 7% застосовується до реалізації лікарських засобів, зареєстрованих в Україні, дозволених для реалізації в Україні і зареєстрованих в реєстрі лікарських засобів. Щодо виробів медпризначення, то ставка 7% застосовується тільки для тих, які визначені постановою Кабінету міністрів. Всі інші вироби медичного призначення, за невеличким виключенням, будуть оподатковуватися за ставкою 20%. Аптекарі не приховують, податкове навантаження перекладуть на плечі покупців. ПДВ, зростання курсу долара та євро, відсутність в Україні процедури компенсації вартості ліків. Все це відіб'ється на кінцевій ціні, щонайменше на половину. І це не межа, переконані фармацевти. На 7, як би, вже офіційно воно піднялось, але я думаю, більше підніметься. Ну, потому что потери будут, потому что все равно еще до конца не ясно. Тобто поки все одно йдуть потери. Оподаткування ліків за скромними підрахунками нардепів поповнить цьогорічний держбюджет на 150 мільйонів. Аріна, як активна сподвижниця антикризового закону, вже придбала чергову партію пігулок. Свій внесок в економічне зростання країни вона сприймає мужньо та з гумором. Готовлюсь я неізвісно к чому, але здоров'я потрібно беречь. И как сказали бы сейчас в Одессе, скажите ша или стоп своему плохому здоровью и живите здраво или здорово, потому что это очень дорого. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».